Як рибу? Так, одну взяли ось. Дорожка. А що ви фотографуєте? Такі цікаві діти. А далі, як цікаві? Потім, нам вже інтересно. Потім ми ж... робите копію і їздите з таким посвідченням точно, да? Знімайте мене. КП 005. Давайте. Та ні, ну за що, просто мені цікаво, за що гроші беруть. За відвідування території парку з метою здійснення рибалки. Я понял. Постанова Кабінету міністрів, такси розроблені фінансовою комісією обласної ради. Я понял. Закон про місцеве самоврядування. І скільки ще гривень? 50 гривень з чоловіка. Ви нам білет дасте? Да, за добу. Ну для вас, як для фотографів. Можемо з лодки. Та при чому з лодки? Просто що, ну от, як. Інтересно, як от, а що ви охороняєте? От, ну ви охороняєте. Територію природозаповідного фонду. Регіональний ландшафтний парк Нижньої Шапки. Природоохоронна природозаповідна установа. Це ви тільки тут охороняєте, ми більше ніде? Ми охороняємо в межах території ландшафтного парку, який складає 23 200 гектарів, з них 17 тисяч леса води, 6 тисяч землі. Це туди аж до виходу, аж до хранилища. Да. Значить виход, хранилище наше, туди до каналу Дніпро-Донбас, практично, де радянський Орвик, і туди до Вільхова. Чи до того? До Солоші. До Солоші. А ще такий вопрос. Тому що я знаю, на Орлику там є база та філін. Вони там 200 гривень в год збирають, дають удостоверення. О, дають, вони посвідчення. Тобто вже можна це не платити у цей. Якщо буде квиточок, квиточок є, без питань. Да. Тому що їм в межах своїх мисливських мають право здійснювати. А якщо навіть з тим білетом, сюди вже нельзя заплатити? Як не можна. Можна, так? З тим білетом сюди не можна. А вот эти билеты, что дают в Оре, это что собирается? В Ора, территории Мисливских Гридин нема. То есть те билеты уже не действительно, ну, те, межах, что нам выдавали, межах, да? В межах увидеть за те, что мы платили гроши, нема вони... Нема тут, тут нема Ора. Вони дійсні в межах території Мисливських Гридин. Ну воно все українське написано там. Ну так де ж, розділили, зараз філі є, Артеміда у нас є, Ора нема. В смысле розділили? Ор, це виходить, як от у ставок у нас. Це все українського нема, це вже нема. Не все українське. Ні, воно часті вже тут. Все українське осталось. Ні, так вони часті. Подожди, на сьогоднішній день, те, що було всеукраїнське товариство, у нього частину мисливських відібрали, віддали на Тактаївське мисливське господарство, на філін в межах Кобиляцького району Артеміда і Шехтель, Динамо. Це, і Динамо, це динамовський відділ. Значить, кожна організація має право полювати і здійснювати спортивне любительське рибальство в межах своїх угідь, виділених угідь. Значить, Динамо в динамовських угіддях, УОР в УОРовських, філін в філінівських. Все. Я зрозумів. А межа, ви нам білет а межа... видаєте і все як положено, так? Да, так. Да. А в межах ландшафтного парку тут... Так що ми вам повинні, виходить? Довні ви нам 100 рублів. Та давайте вже хоч полтинник чіткий, ну куди? Ну а як? Ви здаєте, він на дітку... Та ні, ну раз пишем... І я погоджуюся. Ні, ну... Порушити. Мені просто цікаво, за що гроші збирають. Нам, да, нам виходить, ну, от... взагалі їх. Я, короче, получается, вот плавал, да. Плавал, там бьют, бьют на ареле током. А что там не охороняется, мне вот интересно. Вы же таки держав, державные охоронцы. Там нема заповідника. Ось, да. Значит, вот тут, дивіться, что маем право мы здійснювати, тут бесевно, да? Спортивно, любительское рибальство, ну, для сліпувати трошки вже. Екологія, ну, спортивне рибальство. Спортивне любительське рибальство за добу. І отут ось розшифровка, дивіться. Рибальство з берега, безкоштовне. 25 гривень вилов, що там? Зимова. Зимова. 35 з човна без двигуна і 50 гривень з чоловіка. З човна із... 50 гривень з мотором. Хоч і на завтра, да. У нас це останні гроші солі. Ні, ну реально, на завтра немає. Я як? Я фотографії всегда в журнали отсылаю. Мені просто интересно, от. Спасибо вам, конечно, що ви охороняєте. Оце мені міністрів України, от де постанови Кабміну нам дозволяється робити цю плату, знімати з громадян. А суму визначає рада. Ну, це понятно, ну, я ж. Напишіть нам хоч на 2